Німеччина не виключає повного локдауну задля пом'якшення удару четвертої хвилі коронавірусу. Новий карантин може стосуватися усіх, навіть тих, хто має повне щеплення. Для початку в низці німецьких міст скасували різдвяні ярмарки. Нонна Стефанова продовжить тему. Не встигли відчинитись і вже зачиняються. Різдвяні ярмарки у Німеччині проводитимуть не скрізь. Так, влада Баварії відмовилася від масштабних, прибуткових і давно очікуваних святкувань. Адже в Німеччині чекають на четверту потужну хвилю ковіду. Тож підприємцям Мюнхена доводиться розбирати щойно встановлені ядки. Ще в понеділок нам сказали, можете облаштовуватися, ярмарок дозволено. І ось кілька днів минуло, і все заборонили. Ми повинні демонтувати ядки власним коштом. Ніхто нічого не компенсує. Звісно, я все розумію. Є розбіжності. У лікарнях усі працюють і валяться з ніг. А тут місце радості та свята. Складна ситуація. У кількох німецьких містах різдвяні ярмарки таки проведуть, але із суттєвими обмеженнями. Свято відбудеться там, де площа проведення передноворічних торгів відкрита для вільного доступу. І сертифікати вакцинації чи інші ковід-перепустки можна перевіряти вибірково. Торік різдвяних ярмарків не було практично ніде, і цьогоріч люди дуже їх чекали. Думаю, люди розчаровані тим, що нічого святкового не відбудеться. Нам треба ухвалювати рішення, і тут потрібен уряд. Тим часом влада Німеччини не виключає повного локдауну. Навіть для тих, хто має повне щеплення. Кількість нових інфікованих б'є рекорди. Отже, ми в такій ситуації, що не можемо виключати нічого. Єдине питання, чи ми повинні вдаватися до рішучих дій, аби уникнути ще гіршого стану речей. Я вкрай стурбований. Ми вже пережили три хвилі коронавірусу, мали дуже багато ковідних пацієнтів, багато з них померли. І зараз на повній швидкості несемося до четвертої хвилі. І вона вдарить дуже сильно. Але не всі європейські країни посилюють обмеження на різдвяні свята. Так, французи сподіваються, що їхнє Різдво і Новий рік будуть традиційними, попри те, що кількість інфікованих у цій країні також стрімко зростає. За словами президента Макрона, владі немає потреби запроваджувати локдауни через ефективність ковід-паспортів. Нонна Стефанова, 5 канал.